Як відомо, в Україні завжди не радо пропускають швидку допомогу. Чи можна це змінити і як? Сьогодні в Автоакадемії. От ми стоїмо вже в першій пробці, і нас не спішать пропускати. Після такої звукової сигналізації всі почали здавати вправо. Це вже тішить. Попереду Мерседес. Говорить по мобільному телефону. Не спішить здавати вправо. Хоча є куди. Здайте вправо, у вас є місце. От такі от люди. Чим крутіша машина, значить, швидка допомога йому не перешкода. От ми і на Поштовій площі. 24 хвилини. Наш експеримент підтвердився. Українські водії не спішать давати дорогу швидкій допомозі. Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бо завтра швидка може їхати, щоб допомогти вам.